Немає землі, немає України! Бояться залишитись без українського чорнозему. Під стіни Верховної Ради прийшли мітингувати аграрії. Вони побоюються, що після відкриття ринку землі українські гектари скуповуватимуть іноземці. Землю можуть придбати юридичні особи. А юридичні особи, які зареєстровані на Україні, це дійсно можуть бути іноземці. Зменшиться кількість працівників, соціальний захист сільських територій. Молоді люди, які навчаються в навчальних закладах, в перспективі будуть працювати на землі. Вони повинні розуміти, яким чином вони отримують цю землю, які будуть відсотки по кредитах. Автори законопроекту не дозволили, але не заборонили чужоземцям викуповувати українські землі. Натомість фермери вимагають, аби їм надали право першочергового викупу угідь для господарювання. А у іноземних громадян, хто поклав на них око, грошей більше. А отже, за привабливими цінами скуповуватимуть усе, що можна. В нього не вистачає того капіталу, і ми не в змозі конкурувати з іноземним капіталом, з іноземними компаніями. Ми за українську землю. Українці повинні робити на своїй землі. Основна вимога протестувальників – не ухвалювати законопроект про ринок землі і відправити його на доопрацювання. Фракції парламенту розділились на прихильників і противників ринку землі. Не можна продавати свою мать, не можна продавати своїх батьків. Це наша земля. Якщо її продадуть, цей закон відвратительний. Референдум за народною ініціативою. 83% людей проти продажу сільськогосподарської землі іноземцям. Крапка. Безліч, я думаю, що буде тисячами ці правки нараховуватись. Тобто, ще мені здається, просто зарано казати про якусь конкретну модель, тому що буде це в баталіях вирішуватись. У провладній фракції не готові відмовитись від подібної ініціативи. Втім, планують сісти за стіл перемовин із фермерами, які проти зняття мораторію на продаж земель.